31 грудня, четвер. У 2016 році і без того бурхливий темперамент Овна буде багаторазово посилений неспокійним енергійним характером року. Зірки обіцяють цьому знаку зодіаку справжню феєрію емоцій і активності, через що багато його вчинків 2016-му будуть, що називається, бити через край. Для Тельця 2016-й обіцяє бути дуже вдалим і пройде під життєстверджуючим гаслом «бери і роби». Телець здивується тому, скільки можливостей відкриється перед ним. Його неквапливий натиск у 2016 році буде максимально сприятливим і затребуваним для успіху в будь-яких справах – і в коханні, і в бізнесі, і в кар'єрі. На жаль, але підвищена активність 2016-го загрожує ще більше посилити непосидючість близнюків і, як результат, не кращим чином позначиться на реалізації їхніх планів. У рік червоної мавпи близнюки будуть ще більш енергійними, стрімкими і нетерплячими, ніж зазвичай. Намагаючись все на світі встигнути, близнюки не просто будуть намагатися бути скрізь, а дійсно будуть скрізь, і це може ускладнити їм життя. Раки у наступному році нарешті вилізуть зі свого панцира. Гороскоп надає їм масу можливостей розфарбувати своє життя новими пригодами і яскравими фарбами. У рік червоної мавпи рак категорично не захоче обмежити свої інтереси побутом. Йому захочеться всіма правдами і неправдами вийти за рамки повсякденних подій. Лев в 2016 році буде весь час перебувати в центрі уваги. Оточуючі можуть відчувати по відношенню до нього найрізноманітнішу гаму почуттів. І заздрити, і любити, і ревнувати. Головне, що їх увага буде постійно зосереджена на його персоні. У 2016 році удача буде сприяти більшості починань Діви. Такі її якості, як вміння аналізувати ситуацію і зважувати свої сили, стануть їй в нагоді. Адже це саме ті риси, яких в рік червоної мавпи більшості оточуючих буде не вистачати, а у Діви, навпаки, буде в надлишку. Яких би висот не досягали Терези у 2016 році, їм варто пам'ятати одне – вони гідні більшого. У рік червоної мавпи зірки гороскопу будуть налаштовані до Терезів надзвичайно прихильно, допомагаючи їм вийти на новий рівень і за доходами, і за якістю життя, і за положенням в суспільстві. Ключовим словом для Скорпіона в 2016 році буде слово «ревнощі», і з цим йому доведеться якось боротися. Навіщо псувати собі і оточуючим нерви, підозріло ставлячись до коханої людини, колег, друзів і рідних? Втім, не варто забувати, що у ревнощів є свій плюс – вони змушують мобілізуватися. Головне, що може перешкодити стрільцю в 2016 році – це велика кількість цілей. У рік червоної мавпи його будуть охоплювати найрізноманітніші бажання, плани, фантазії та мрії. Відчуваючи величезний прилив енергії, стрілець буде в силах взятися одразу за все. Підступ вже полягає в тому, що це почуття оманливе. Для Козерога 2016 обіцяє бути максимально успішним. Рік продовжує позитивні тенденції попереднього і навіть обіцяє стати більш плідним. Зірки на рік червоної мавпи входять в абсолютний резонанс зі спокійним і наполегливим характером цього знаку зодіаку. Козиріг у 2016 році відчує надзвичайний прилив сил, що допоможе йому легко досягати поставлених цілей. 2016 обіцяє бути дуже вдалим для водоліїв, які присвятили себе науці, навчанню та творчості. Водолій, як справжній фокусник, здатний діставати з капелюха все нові і нові ідеї, одна креативніша за іншу. Більше того, якщо зазвичай водолій звик своїми ідеями розкидатися, не завжди доводячи їх до кінця, то в рік червоної мавпи більшість з них будуть у тій чи іншій мірі втілені в життя. Зірки в 2016 році радять рибам не плисти проти течії, довіртеся інтуїції, щоб використати величезну кількість позитивних моментів, які надасть вам життя. У рік червоної мавпи риби зможуть здійснити багато своїх планів і мрій, але тільки в тому випадку, якщо будуть діяти без надриву, не намагаючись всупереч обставинам пробити бетонну стіну лобом.